грає море зелене, тихий день догора. Дорогою для мене стала ця дітвора. Милі, чесні, відкриті і сповнені мрій. Як же вас не любити, клас рідний мій? Як же вас не любити, клас рідний мій? Швидко дні пролітали, за уроком урок. Знаю, всі ви чекали на останній дзвінок. Разом ми пережили багато подій. Вас забути без сила, клас милий мій. Вас забути не в силах, клас милий мій. Десь позаду дитинство, безтурботні літа. Перед кожним стежина, в новий світ розквіта. Хай плекає вас доля на крилах надій. Я завжди буду поряд, клас любий мій. Я завжди буду поряд, клас любий мій. Дорогі мої діти, мій золотий 11-й Б. Від сьогодні наші дороги розходяться. Перед вами відчиняє двері нова школа під назвою «Життя». У вас будуть нові уроки, нові домашні завдання і, звісно, у кожного будуть свої оцінки. Не хвилюйтесь і вірте у власні сили. Наполегливо працюйте і обов'язково мрійте. Я вірю, що ваш подальший шлях буде доброю і щасливою дорогою до успіху. Ви назавжди у моєму серці. Я завжди буду поряд, клас любий мій.